Уже і так 9-та година. Так, сьогодні у нас з вами, ми продовжуємо говорити з вами про рослинний та тваринний світ. Так, зараз перший урок у нас з вами «Я досліджую світ». На минулому уроці, тобто вчора і в понеділок, ми знайомилися з тваринним світом, правильно, з групами тваринного світу, деякими знайомилися. Вчора ми розбирали, хто чим живиться і на які групи поділяються наші тваринки. Тож давайте пригадаємо, на які три групи поділяються на наші тваринки. Хто чим живиться, якими бувають наші тваринки? Кіра, будь ласка. Ну, які бувають, ну, хто чим живиться? Будь ласка, які бувають тварини за способом живлення? Рослиноїдними, хто живе. Скажи, Кіра, ти, будь ласка, вчора була на уроці? Ну, я рада, що ти махаєш мені. Скажи, будь ласка, ти читала на сьогодні сторінку 149-151? Так. Ну, так, а я запитую в тебе по підручнику. Хто чим живиться? Які тварини бувають за способом живлення? Начебто я цього не розповідала. От, чесне слово, в мене просто враження взагалі зашкалюють від вашої підготовки до уроків. Будь ласка, камери всі включіть. Хочу бачити всіх. Отже, наші тварини за способом живлення поділяються на три групи. Дякую, Девід Тімченко. Це у нас рослиноїдні, хижі та всеїдні тварини. Скажіть мені, будь ласка, які це тварини рослиноїдні? Які їдять рослини? А це ті тварини, які харчуються переважно рослинами. Та що? Матвій, можна, будь ласка, вимкнути звук і потім розмовляти. Будь ласка, скажіть, будь ласка, з яких тварин ми називаємо хижими? Ні, я питаю, яких тварин ми називаємо хижими? Це ті тварини, які живляться іншими тваринами або які живляться м'ясом, правильно? Ну, так, і це і всеїдні тваринки, це які тваринки, будь ласка, Злата Бабич? Це їдять все. Це тваринки, які, Злата, що? Тваринки, які їдять рослини і тварини. Тобто вони всеїдні, живляться і рослинною, і тваринною їжею. Так, отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами продовжувати говорити на тему тварини, так? І сьогодні ми з вами подумаємо і пригадаємо, як же з'явилися свійські тварини. І хто, яких тварин ми називаємо свійськими. Але давайте зараз з вами пригадаємо і скажемо. Скажіть, будь ласка, у вас презентація вмикається, все бачу. Скажіть мені, будь ласка, з чого складається ланцюг живлення? З чого він починається? Перша ланка. Це рослина. Потім друга ланка яка? Тварина. Ну, вказувати, це рослиноїдна тварина, правильно? І третя ланка – це у нас вже хижа тваринка. Це у нас з вами хижа тваринка. Добре. Сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити на тему, як з'являються свійські тварини. Сьогодні ми працюємо за сторінками підручника 151-152. Тому, будь ласка, відкриваємо наші підручники і починаємо працювати. Як завжди, ми починаємо із повторення, тому давайте пригадаємо, яка зараз у нас з вами пора року. Зима. Зима на англійській мові. Хто пам'ятає, як буде зима? Winter. Молодець, Давид Тімченко. Який зараз у нас з вами місяць? Грудень. А на англійській мові? Десембер, правильно, добре. Яке сьогодні на календарі вже число? 21. Англійською мовою як буде? 21. Англійською як буде? 61. 20, не 60, а 21. 21, 21 грудня, добре. Отже, скажіть, будь ласка, який у нас зараз стан неба?
Похмуре. Хмарний, правильно, похмуре. Як буде хмарно, похмуре на англійській мові? It is? It is. Хмарно, як буде? Cloudy. Cloudy, добре. Чи були сьогодні опади, чи не було у нас сьогодні? Ні, опадів не було, і температура повітря на 9.00. 1 градус. Мінус 1 градус, правильно, мінус 1 градус, так. Ну, звичайно, тепліше, ніж було, звичайно, вчора. Добре, отже, скажіть, будь ласка, давайте подумаємо, як називають, ну, яких тварин ми називаємо свійськими? Ну, що це за тварини, свійські тварини? Ну, в нас в природі тварини розділяються на свійські і дикі. Які це свійські тварини? Це... Будь ласка, включаємося всі в роботу, а не сидимо. Які це у людини, які живуть. Це тварини, які, за якими доглядає людина, правильно. Давайте наведемо приклади свійських тварин. Собака, собачка. Це собачка, кипка, корівка, вівця, правильно. Отже, і ще раз давайте подивимося з вами на екранчик і подивимося на наше визначення. Отже, свійські тварини – це ті, яких людина приручила і за якими доглядає. Це ті тварини, яким ми будуємо житло, яких ми годуємо і яким допомагаємо вирощувати їх малят. І вони приносять нам, звичайно, користь. Отже, ще раз, свійські тварини – це ті тварини, яких доглядає людина. Це, подивіться, будь ласка, вівця, баранчик, козочка, свинка, кролик, нутрія, корівка, кицька, собачка, правильно, курочка, ну, тобто качечка, гусочка. Тобто це всі тваринки, за якими доглядає людина, вони називаються свійськими. Діти, ще з давніх часів людина приручила диких тварин. Вони звикали до людини і починали давати їм потомство. І вони звикали до того, що ну, людина за ними доглядає. Вони приручали, от дивіться, і вовків, і диких кабанів, і, ну, тобто, всіх тваринок, які були, якими ми називаємо зараз дикими. Але людина їх ще здавна, ще з давніх часів, як тільки починалося зароджуватися людство, так? Пригадайте, ми говорили з вами на цю тему, коли з'явилася перша людина. Тобто вона, звичайно, його, їх приручала, і ці тварини починали до людини звикати, і, звичайно, починали давати потомство в неволі, тому що для диких тварин це неволя, тому що вони звикли до природи, до життя на природі, що за ними ніхто не доглядає. Так, будь ласка, отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити на тему свійські тварини, але однією з перших тваринок потрібно знати, що був приручений дідький вовк. Від вовків людина вивела сотні порід собак, яких ми сьогодні зустрічаємо на вулиці. Тобто, іще раз, якби, як правильно сказати, пращуром, так, наших собачок, ну, яких ми бачимо на вулиці, це є вовк. Від вовка, ну, тобто, від вовків пішли і наші собачки, так? Добре, отже, бачимо, начебто, ми знаємо, що вовк – це хижа тварина, так, яка, ну, їсть, ну, харчується тільки, ну, іншими тваринами, тобто, м'ясом, але від нього пішло сотні порід собачок, яких ми можемо зараз сьогодні зустрічати, з якими ми сьогодні можемо гратися. Далі. Свійський кіт походить від дикого буланного кота. І тепер живе він в Африці. Людина приручила дикого кота давно, але зовні дикі коти майже не відрізняються від свійських. Давайте подивимося. Це в нас дикий кіт. Дикий кіт. І якщо на нього подивитися, нічим він не відрізняється від нашого домашнього улюбленця, від наших домашніх улюбленців, яких ми з вами приручили. Також породи великої рогатої худоби виведено від диких биків.
Одним із предків сучасних порід був дикий бик Тур. Тури жили в південних степах нашої країни і вимерли близько 300 років тому. Ось, від оцих биків вивелася у нас зараз рогата худоба. Так, це і корівки, і бики, і там багато-багато інших. Іншої рогатої худоби. Усі породи свійських качок походять від однієї качки крижня. Ось ця качка крижень. Так, це дика качка, яка живе в неволі, виводить своїх пташенят, але їхні всі породи пішли, наші всі породи, якими ми користуємося і які людина вирощує, так, вони пішли від дикої качки крижня. Так, будь ласка, ось такі цікавинки. Відомо, що осла одомашнили близько 6 тисяч років тому в долині річки Ніл. Його дикий предок – нубійський осел. І до сьогодні він водиться в Африці. Отже, знаємо ослики, так? Ну, в принципі, вони нічим не відрізняються від тих, яких ми можемо зустрічати в нас, в нашій місцевості. Так, ну і що хочеться сказати? Давайте подивимося з вами на сторіночку 151 нашого підручника. І подивимося і розглянемо шкалу, дізнаємо, скільки тисячоліть тому були одомашнені наші тварини. Ця, вибачте, шкала є в вашому підручнику, так? І в нас виведений на екранчик. Отже, дивіться, 9-17 тисяч тому, років тому, були одомашнені наші собачки. 7-12 тисяч. На який інший підручник? 151. 7-12 тисячоліть тому були одомашнені гусочки. Котики, бачимо, 9-12 тисячоліть тому козочки, свинки 9 тисячоліть тому, корівки, рогата худоба, качечки, верблюди 5-6 тисяч тисячоліть тому були уже одомашнені, тобто вони були вже признані свійськими, тому що в багатьох, ну, так, в африканських, так, там де водяться наші верблюдики, так, от їх людина вже почала одомашнювати, тобто вона їх взяла як свійську тваринку, так. Голуб 5-6 тисячоліть тому, тобто він вже одомашнився і оселився близько до людини, так. Це у нас кінь, це у нас оса. Це у нас рибки 15 століть, не тисячоліть, а вже століть тому. Рибки у нас вже одомашнилися і в плані, що ми вже з ними користуємося і до сьогодні, так, ними можемо харчуватися. Де на шкалі часу потрібно розмістити осла, якщо відомо, що його одомашнили близько 6 тисяч років тому. Скажіть, будь ласка. Де його на цій шкалі потрібно розмістити? Між ким? Між верблюдиком і ким? І голубом. І голубом, і качечкою крижнем. Так? Отже, ми можемо його розмістити ось тут, між качечкою, верблюдиком та голубом. Так? Тому що його домашнили близько 6 тисяч років тому. Отже, хто такі свійські тварини? Даша, прочитай, будь ласка. Це вид тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Та розводяться нею. Отже, це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Отже, скажіть, будь ласка, для чого людина приручила диких тварин? Ну, от як тільки на початку ми говорили з вами, що вона йому її допомагала, тому що вона сильна. Ну, так, але ще чому? Щоб вони давали що? Їжу. Їжу, а ще потомство, правильно, щоб вони давали потомство. А ще диких тварин, щоб вони захищали тебе. Так, щоб вони, звичайно, захищали. Ну, вони, правильно, вони, як би кажучи, освоювали, так,
з диких тварин для того, щоб людина приручала, що потім, звичайно, ми тільки що з вами поговорили і сказали, що свійські тварини пішли від диких тварин. От, наприклад, наші собачки, так, яких ми знаємо, вони пішли від вовків, наші корівки пішли від турів, так, дика рогата, рогатої, дикий рогатий бик. Далі котики пішли від кицьки такої, так, яка ж досі живе, качки дикі. Тобто багато тваринок, які, ну, пішли уже, ми їх знаємо, ми їх бачили, і ми знаємо, що вони пішли від дикої тваринки. Їхнє потомство пішло від дикої тваринки. Скажіть мені, будь ласка, ну, ми з вами знаємо, що у нашому краї, в нашій Україні розводять і курочок, і козочок, і качечок, тобто багато свійських тварин, яких ми можемо розводити. Скажіть, а яке значення вони приносять для людини? Їжу. Ну, їжа – це так, їжа, а ще що? Захищає, ну, це звичайно, та маленьких тваринок ми розводимо як домашніх улюбленців. А от я зараз говорю про от свійських тварин, яких людина приручила, за якими вона доглядає, що ще вони дають їжу, а ще вони, можна сказати, людям друзі. Так, отже, дивіться, крім того, що ми от від цих тварин можемо отримувати їжу, ми можемо отримувати від них потомство, правильно? Ми можемо отримувати від них хутро, ми можемо отримувати від них шкіру, так? І за допомогою ось цього ми можемо одягатися. Ну, тобто всі ті речі, деякі речі наші, в нас виробляються із хутра тварин. Наприклад, навіть ті самі подушки, простирадла, наприклад, качечки, гусочки, пір'ячко, так, люди збирають, здають і потім утворюють пір'яні подушки, пір'їни, так, тобто перини, тому потрібно про це знати. Отже, давайте з вами подумаємо і скажемо, якими бувають тварини, два види тварин, які вони бувають? Дикі та домашні. Дикі тільки, ну, домашні, або по-іншому ми говоримо свійські, правильно. Свійські тварини відрізняються від диким чим? Тому що вони живуть вдома. Тим, що вони живуть з людьми, правильно. Ну, вдома з людьми, за ними доглядають. І усі свійські тварини пішли від кого, від чого? Від дикої тварини. Правильно, пішли від дикої тваринки. Добре, отже, у нас такий урок коротенький сьогодні буде, але ми виконаємо з вами ще завданнячко в зошиті і трішки поговоримо. Відкриваємо наші робочі зошити на сторіночці 76. Нам потрібно з вами подумати і сказати, що одержує людина від свійських тварин. Із корови молоко. Корівка – це молоко, молочні продукти, м'ясо, шкіру. Також діти, оказується, що корови можуть відчувати шторми. Ну, тобто ви пишіть, у кого шумно? Вимкніть, будь ласка, звук. Тому, будь ласка, ви коротко пишіть. Я вам написала багато, ви напишіть, що коровка – це молоко, молочні продукти, м'ясо, шкіра. Далі, від овечки що ми можемо отримати? Вівця? М'ясо і шерсть, правильно. Кінь. Це у нас далі, ну така, ну взагалі це засіб пересування і м'ясо, так? Лікування людини верховою їздою. Ми можемо, тобто, якби коні можуть бути для нас як ліками також. Будь ласка, і собачки. Собака лучше другого чоловіка. Друг, охоронець, фітнес-тренер, лікар. В шості собаки живуть особливі бактерії, які здатні допомагати позбутися людини від алергії. Будь ласка, запишіть ці визначення. Ну, можете не повністю писати, а саме головне. І зараз, коли другий нічого не напишет, а це мені головне.
Матвій, скажи, будь ласка, а чому ти сидиш? Ну, мені так це подобається. Ми сіли, голівку підперли і сидимо. Ти думаєш, що? Букви самі запригнуть у зошит? Яна Сергіївна. Так. А що, коли ми написали тіні, то що писати? Стасі пересування, м'ясо, лікування людини верховою їздою. Ну, можете написати. Я ж сказала, ви можете не все писати, ви оберіть головне. Я просто вам приводила приклади, хто вони є для нас, що вони несуть, яку вони користь одержують, що людина може від них одержати. Що це? Кінь, засіб пересування, може бути лікування, так говорять, що за допомогою верхової їзди лікуються хвороби. Так? Ну і, звичайно, також м'ясо ми отримуємо від наших коней. Собака, друг, охоронець, фітнес-тренер також може бути і як лікар. Так, головні такі ознаки. Собака, чи собака, чи лікар? Так, будь ласка, наступна вправа, вправа 2. Вам потрібно буде вдома самостійно обрати будь-яку тваринку і провести за нею спостереження. Ну, у вас, може, у кожного є домашня тваринка. В кого немає, будь ласка, то ви обираєте ту тваринку, може, там у бабусі там, чи у дідуся є. Так, отже, вам потрібно описати, що це за тваринка, як її називають, який вона має зовнішній вигляд, чим вона живиться, яка її поведінка, що ти знаєш про цих тварин, от про вид цих тварин. І, ну, звичайно, якісь смішні, цікаві випадки, ну, які стосувалися іменно цієї тваринки. Тобто це буде ваше як домашнє завдання описати якусь одомашнену свійську тваринку. Так, ну, це завданнячко легке, тому нічого такого важкого в ньому я не бачу. А ми давайте подивимося на завдання 3 в нашому зошитку. Установіть відповідність між професіями і видами їхньої діяльності. Я це звичайно зробив вчора місце домашнього завдання. У нас є з вами бджоляр, у нас є з вами доярка, у нас є з вами пастух і пташник. Нам потрібно встановити, це види професій, нам потрібно встановити, що саме людина цієї професії робить. Отже, людина, яка працює на птахофабриці, людина, яка пасе худобу на пасовищах, людина, яка допомагає бджолам і людина, яка здійснює доїння тварин на фермах. Отже, хто такий бджоляр? Бджоляр – це який допомагає бджолам. Це людина, яка допомагає бджолам. Єгор, будь ласка, хто така доярка? Вибери, будь ласка, правильне твердження. Єгор. Єгор. Да. Ну, я ж тобою розмовляю. Людина, яка здійснює доїння. Максим. Доярка. Вибери твердження. Затихніть, будь ласка, я зараз розмовляю з Єгором. Ну, доярка, ну від слова доїти. Значить, хто це така? Людина, яка що робить? Єгор, мені не подобається, як ти себе поводиш на уроці. Ти пасивно себе поводиш. Ну, я тільки що прочитала ці визначення, я прочитала ці твердження, а ти мене сидів не слухав. Людина, яка здійснює доїння тварин на фермах. Будь ласка, Коля, пастух, хто це? Пастух – це людина, яка пасе худобу на пасовищах. Не худобу, а худобу на пасовищах. Ой. І пташник – це хто?
це людина, яка працює на фабриці. Будь ласка, з'єднайте стрілочками наші професії та вид діяльності. Ну і четверте завдання. Нам пропонують з вами використовуючи різні джерела інформації, заповнити таблицю походження дика тварина, приручена тварина. Ми сьогодні з вами розбирали, ми знаємо, що вовк, приручена тварина – це дика тварина, собака – це приручена. Так, але це у нас від вовка, ми знаємо, пішло багато видів наших собачок. Далі, свиня – це у нас дика тваринка, а приручена тваринка? Яка може бути? Дикий кабан. Свиня – це дика, а дикий кабан може бути приручений, правильно. Тому що ми говорили, що ще з давніх часів люди приручали, так, диких тварин. Велика рогата худоба і дикий тур приручений, так? Будьте здорові. Отже, давайте з вами, поки ви дописуєте, я не перемикаюсь, поки ви дописуєте, ми зробимо з вами висновок. Ми сьогодні з вами говорили на тему, будь ласка, як з'явилися свійські тварини. Ми з вами знаємо, що тварини поділяються на диких та свійських. Свійські тварини – це види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Дикі тварини – це ті тварини, які звикли до вільного життя, які самі собі знаходять їжу, житло, правильно, тобто самі за собою доглядають. Звичайно, свійські тварини походять від диких тварин, яких приручила людина. Свійською твариною вважають ту, яка дає в неволі потомство і не може жити без догляду людини. Правильно? Свійських тварин людина розводить заради продуктів споживання, як тяглову силу або для власного задоволення. Давайте з вами подивимося в наш підручничок. Я тільки що це з вами проговорила. Тому давайте подивимося, чи знаєте ви що? Що приручати та одомашнювати тварин людина, що почала з давніх давен. У ті часи люди, озброєні камінням, палицями, полювали всім плем'ям на диких тварин. І згодом на полюванні люди почали спеціально їх ловити, а не вбивати. Їх утримували в загонах, годували, і вони поступово почали звикати до людини. Ось так ішло одомашнення, так ішло приручення диких тварин. Отже, сьогодні ми з вами, і ще раз повторюсь, говорили про, як же з'явилися свійські тварини. Ми це зрозуміли з вами з того, що свійські тварини в нас з'явилися від диких тварин. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде повторити тему на сторінках 151-152. А також, будь ласка, на завтра. Кажу так, як і. Я потім вам напишу, коли буду скидувати посилання, я напишу, що завтра у нас з вами останній урок з «Я досліджую світ, чому рослини і тварини потребують охорони». І після цього уроку у нас буде з вами діагностувальна робота. Тому, будь ласка, ви сьогодні повторюєте тему, яку ми з вами тільки що проговорили, як з'явилися свійські тварини, і повторюєте, будь ласка, сторінки підручника 127. По 152. Ви повторюєте будову рослин, точніше, які бувають рослини, як розмножуються квіткові рослини,
які умови потрібні для розвитку рослин, як виростити нову рослину без насіння, як пристосувалися до життя квіткові рослини, різноманітністю культурних рослин, про гриби повторіть, будь ласка. Ось, будь ласка, в понеділок ми тільки почали, я думаю, ви ще не забули, різноманітний світ тварин, повторіть, на які групи діляться наші тваринки. Будь ласка, вчора ми говорили з вами, хто чим живиться, це рослиноїдні, хижі, усеїдні, сьогодні як з'являються свійські тварини. І завтра ми розберемо іще одну темку, і після я вам задам діагностувальну роботу, яку ви маєте. Я дуже рада, Матвій, що ти йдеш кушать, але це не потрібно афішувати всім. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, повторіть це все, тому що завтра діагностувальна буде робота, будуть тестові завдання, звичайно, тестові завдання будуть взяті з підручника, будуть взяті з тих тем, нове я нічого брати не буду, буде те, що ми з вами вивчили. Нового, страшного ми нічого робити не будемо. Це зрозуміло? Отже, я попередила, я ще все сьогодні вам напишу. Зараз 9:32, о 9:45 ми підключаємося до української мови. Все, відпочиваємо. 10 хвилин.